Як Незнайко вчився красиво писати. Якщо Незнайко брався за якусь справу, то робив її не так, як слід. Тому читати він навчився тільки по складах, а писати її зовсім не вмів. Якось вирішив Незнайко навчитися писати. Прийшов він до Знайка і попросив: «Навчи мене писати красиво, щоб я писав не гірше від інших коротульок». Знайко погодився і розпочав перший урок. Щоб писати красиво, потрібно знати і виконувати правила мудрої сови. Ось вони. Правила мудрої сови. Перше. Правильно сиди. Друге. Правильно клади зошит. Третє. Правильно тримай ручку. Запам'ятай. «Я все зрозумів!» – закричав Незнайко. Йому хотілося навчитися писати відразу. Тому він розгорнув зошит і швидко написав слова «мама» й «баба». Ось що із цього вийшло. Знайкові дуже не сподобалося ставлення Незнайка до навчання. Він зробив своєму учневі зауваження та попросив наступного уроку бути більш старанним.